Кілька місяців оперативники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків спостерігали за діяльністю раніше засудженого чоловіка. Його запідозрили у розповсюдженні опію ацетильованого. Місяці роботи правоохоронців завершилися затриманням підозрюваного. Чоловіка спіймали просто під час продажу чергової дози зілля. Медицинський шприц, заповнений жидкістю коричневого цвіта, до 3 мл. По цене 150 гривен. Жидкость представляла собою наркотическое средство опіацетилірований. Враховуючи попередню судимість підозрюваного за аналогічні злочини, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. А за кілька днів до цього оперативники виявили наркопритон, господар якого не лише надавав притулок наркоманам, а й виготовляв і продавав психотропні речовини. Притон розташовувався в одній з квартир багатоповерхівки по вулиці Розелю. За час спостереження за квартирою підозрюваного, яке проводилося за постановою суду, міліціянти зафіксували чималу кількість відвідувачів. В ході проведення обзору було встановлено, що гражданин по місту свого жительства організовує притон з цілею потреблення психотропних веществ. Проти підозрюваного порушили кримінальну справу. Найближчим часом чоловікові доведеться змінити місце проживання. Ймовірно, він проведе за ґратами 5 років життя.